На цьому полі вирощували овочі для харків'ян. Це було до повномасштабної війни. А після деокупації врожаї тут збирають вибухотехніки. До вибуху приготуватися. Готовий. Увага! Вибух! Вибух! До війни тут був ячмінь посіяний. А там капуста була посіяна. Це поле розміром 11 гектарів належить фермеру Геннадію Моргуну. Спочатку він намагався самотужки виявляти міни, ходив із металошукачем. Як зайшли сюди російські, тут заїжджали в КАМАЗами і розкидали міни. Тут вони сюди ціленаправлено їхали і тут мінірували все. Все це ось тут. Я готувався розмінувати сам. Мені сказали, ви повинні самі. Це твоя земля, ти повинен сам робити. За тиждень Геннадій виявив 34 міни, одну розтяжку та протитанковий гранатомет. Після цього за справу взялися професійні вибухотехніки. Коротше, отака хрень. Тут воно ось і інструкція, і бумажка ціла. Нічого не поржавіло. На цій ділянці працюють вибухотехніки зведеного загону національної поліції. Кажуть, тут росіяни встановили протитанкові та протипіхотні міни. Під кожною можуть бути сюрпризи, додаткові міни. Коли ми розгорнули землю, було виявлено, що тут знаходиться протипіхотна міна ПМН-4. Дану міну будемо знешкоджувати на місці виявлення шляхом накладного заряду. Якщо на неї наступити, відриває стопу, після чого вже ампутовують стопу, а після цього вже проводять реампутацію іменно під протез. Торік у вересні вибухотехнік Андрій підірвався на схожій міні, коли розміновував одну з деокупованих ділянок Харківщини. Зразу вже ж почав накладати турнікет. Сам, я вже зрозумів, сам собі, да? Ну так, протім вже мої співробітники з Львівської області підбігли та допомогли затягнути сильніше, щоб перевірити, чи ще. Але піді мною була ще одна під броніком. І коли мене вже відтягували, там Тарас наступив і йому теж ногу відрувало. Ну, я ще раз. Після протезування Андрій Ільків знову повернувся до небезпечної роботи. Поряд із ним працює Валерій Онул. Він підірвався на міні на Херсонщині. Тепер також працює на протезі. Я всю життя в цій роботі, це раз. Во-вторых, вона мені подобається. Також хлопців своїх не можу кинути. Роботу робити хтось тут повинен. За два тижні фахівці виявили понад 70 ворожих мін, закладених у два ряди. Частину з них уже знешкодили. 240 метрів – це одна смуга мін, отакої дистанції. І наступна смуга мін пішла там. Дальні міни вже зняті, правильно, Льош? Да. Ближні міни там знято з того боку, ці хлопці сьогодні доробляють. Вибухотехніки кажуть, росіяни щільно засмітили Харківську область мінами та боєприпасами. Від початку повномасштабної війни вибухотехнічній службі Нацполіції втратили 4 професіоналів та ще 19 були поранені. Оксана Чепаренко, Харківська область, 5 канал. Зачинив двері перед військовим без ноги. У Львові щинився скандал через водія автобуса. Він не впустив захисника і зачинив перед ним двері. Ця ситуація набула розголосу у соціальних мережах. Люди закликають притягнути кермувальника до відповідальності та звільнити його. Але водій досі на роботі. Чому? Дізнавалася Анастасія Ярмоловська. Тут не поважають військових. Такі наліпки розклеюють на міські автобуси львівські активісти. Причиною став нещодавній скандал у центрі міста, коли водій не впустив захисника без ноги у маршрутку та зачинив перед ним двері. Запитайте свого керівника. Така один? Так, я. Запитайте свого керівника. Я не можу підібрати культурного слова, оскільки я не можу охарактеризувати людину, яка просто
відмовила в приїзді іншій людині, яка поїхала на війну, втратила ногу, він просто закрив перед нею двері і не хотів почекати, щоб ця людина зайшла в автобус, сіла і поїхала. Ветеран війни Роман Глушко – очевидець нехабної поведінки керманича. У цей час він перебував у салоні автобуса. Розповідає, коли побачив, що той ігнорує військового, попросив зупинитися. Поведінка водія його приголомшила. Чоловік з жінкою одразу звернулися до нього, що біля дверей знаходиться військовий. Водій не відреагував ніяк. От тоді я продублював, тому що я був ближче до нього. Я продублював йому, що відчиніть, тому що біля дверей знаходиться військовий. Він знову проігнорував, почав рух вже. Тоді жінка вже крикнула до нього, що водій зупиніться, там військовий, він без ноги. Ну, нічого, він далі продовжував просто рухати. Я звернувся вже на повищених тонах до пасажирів. Чому вони мовчали? Ну, пасажири також не відреагували, тобто там було 25, можливо, ну, більше людей, з них тільки троє. Троє чоловік, які втрутилися. Аби суспільство звернуло увагу на ганебну поведінку шофера, Роман виклав допис у Фейсбуці. Чоловік розповідає, таке ставлення до військових з боку водіїв помічає не вперше. Його відчув і на власному досвіді. Коли я ще жив на тракті Глинянському, було таке, що як я сам стояв на зупинці, водій мене знав, він міг просто приїхати і не зупинитися. Тобто це мені болить за тих хлопців, тому що я це знаю. Я знаю це відчуття, і так не має бути. Тут справа не в військовому, тут справа просто в людяності. Після розголосу біля комунального підприємства, яке обслуговує цей автобусний маршрут, зібралися обурені військові, волонтери та небайдужі містяни. До них вийшов представник АТП, який встав на захист водія. Вони не хочуть брати на себе ні відповідальність, вони не хочуть нести вибачення публічні. І вони не хочуть, щоб ці публічні вибачення ніс сам водій. Оскільки вони нічого поганого не бачать в тому, що водій відмовив у проїзді військовому без ноги. Сам водій своєї провини не визнає. Пояснює, військового на зупинці просто не побачив. Я вам відповідаю за свої слова. Я можу поклястися всім, що тільки я маю святе в тому житті. Я маю 58 років. Я маю 39 водійського стажу. Я би собі такого не дозволив, щоб я не підібрав військового. Такого не може бути. Я беру душу на волю. У міськраді запевняють, водія автобуса покарали. Оголосили йому догану, а також позбавили премії. Кажуть, якщо надійде чергова скарга, його звільнять. Оголошено службове розслідування в АТП-1. В результаті взято пояснення водія, також взято відео з камер спостереження, які були на цьому перехресті, і з'ясовано, що таки водій, з'ясовано вину водія, та хоча сам водій заперечував. Активісти написали звернення до міськради з вимогою, аби водій публічно вибачився перед військовим. Кажуть, якщо їх не почують, то продовжуватимуть акцію.